Полин, вот скажи честно, ты бы так стрибнула в натовп, как Тоня Матвієнко? Нет, я вообще не ожидала. Або как бы ты стрибала спиной чи грудьми? Это очень важно для тех, кто ловит. Дима, как бы ты стрибала грудьми, зловила бы однозначно. Я свое тело так ценю, что я бы ничем туда не стрибала. Ага, а Тоня Матвієнко стрибнула, и її натовп проніс від сцени, и далі, и поніс, и где зараз Тоня, мы не знаем, але я дуже сподіваюся, що на ней був GPS-датчик або телефон, щоб ми її знайшли. Але головне, це те, що довіра до свого слухача присутня. Вот, например, у Джамалы. Она взяла и выложила свой мини-альбом бесплатно на Фейсбуке. Спасибо. Дякую. Называется альбом из 6 песен от Джамалы. Не густо песен, але це то безкоштовно и, главное, душевно и щиро. И нам от тебя спасибо. А мы щиро кажемо спасибі и привіт нашій гості, яка ось за хвилину з'явиться в студії для теми шоу-бізнесова сім'я або фемелі-бізнес. Аліна Гросу, як ніхто, підходить найкраще. Куди віднести свої вуха, серце, ноги і інші сідниці, не менш важливі частини тіла, ми вам розкажемо в афіші. Отже, 9 жовтня на вас чекає концерт гурту The Hard Kiss. Свіжий проект The Mannequin Онука Євгенія буде Філатова виступати 17 жовтня в столиці. Обов'язково сходіть, це варто того. Ох, це буде круто. Ну і, звісно, для всіх модниць. З 15-го подімка. По 19. Цифри мой конек. Ukrainian Fashion Week. 74 дизайнера, 37 показов, все свежие коллекции для вас и патриотичные темы. Ничего себе, цифры, это твоя фишка, друзья.